Сільгоспоробники району готуються до весняно-польових робіт. Про це повідомили в управлінні агропромислового розвитку райдержадміністрації. Начальник управління Михайло Данченко розповів, що господарства району достатньо забезпечені насінням ярих культур. При потребі 1588 тонн В наявності є 2474 тисячі або 156% до потреби. Крім того, аграрії запасаються мінеральними добривами та засобами захисту рослин для догляду за посівами. Спеціалісти агропромислового розвитку підкреслили, що на даний час ведеться ретельний моніторинг стану посівів озимих культур. Так 25% посівів, а це майже 8 тисяч гектарів, знаходяться в доброму стані. 52% понад 16,5 тисяч гектарів в задовільному. І 23% понад 7 тисяч гектарів це слабкі та зріджені посіви. Забезпеченість підприємств азотними і мінеральними добривами для проведення весняно-польових робіт складає 288% до потреби. Забезпеченість засобами захисту рослин 68%. Спеціалісти рекомендують керівникам сільгоспідприємств дотримуватися вимог науково-обґрунтованої системи землеробства стосовно структури посівних площ, внесення мінеральних добрив та захисту рослин.